корупційна схема. Полягає в тому, що якась собі компанія зібралась там і видає якісь дозволи. Це так само, якщо ми зараз з вами зберемося і почнемо видавати дозволи там на видобуток корисних копалин, на розробку чого-небудь. Коли ми ставимо питання, якого хрена вони взагалі там зібрались, блін, то стадо барані просто ділять бабло кожен місяць. Все нормально. Вже знайшлися якась рибінспекція з якимись незрозумілими документами. А коли я узнав, що в сітках гибнуть люди, реально тонуть, на них, на руках цих людей, кров цих людей, які загинули. Слухайте, скільки можна терпіти, це вже абсурд. І коли ми задаємо нормальні конкретні питання, з яких підстав ці люди збираються, знаєте, позбирали ці браконьєри. І що вони кажуть? Вони робочі місця роблять. Я кажу, так слухайте, в Бардеї теж робочі місця, і на Капритоні. Це не треба цим прикриватись. Десь кілька тисяч чоловік фактично знищують повністю під шумок того, що вони роблять робочі місця, знищують все тваринний світ, який є. Що ми залишимо нашим дітям? І зараз знаєш, що вони ще нам це ще й продають. Коли на водосховищі тоді була акція в вересні, то поприїжджали всі СБУшники, мінти, рибінспекція, хто завгодно, бо всі з цього мають якийсь собі грішев. Якщо ми зараз цей грідок добавимо, діла не буде. Я хочу сказати, я як адвокат буду разом з вами, буду допомагати захищати. Тому що я можу сказати, що це не їх, це наше. Це навіть всіх хлопців, навіть цих міліціантів, які стоять, вони навіть про це не знають. Що внутрішні гудові на ті сітки, які стоять, вони стоять незаконно. І ми боремося не за себе тільки. Ми боремося за кожну людину, яка зараз тут знаходиться. За всіх, за вас. Щоб ви завтра могли безпечно вперивати або рибалити на водосховище. Щоб ви могли займатися водним туризмом, спортом, чим завгодно. І ми знали, що вас, ви не попадете в ці сітки. Ви не втонете. Ви можете прийти і отримати те від природи, що є ваше від народження. Тому хочу сказати, хлопці, ми будемо допомагати вам. Я буду стояти поруч з вами. Ви молодці, що ви зібралися. Ви молодці, що ви маєте бажання змінювати щось в цій країні. А тим клеркам, які спасіли там в цих кабінетах, їм ганьба! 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 Ну що, де вони там він? Повиходять чи їх кінець кінцем звідси? Тому що я можу сказати, що це попереджувальна акція. Буде далі хуже, гірше. Всі рибаки, які незаконно ловлять рибу, вони будуть затримані. І вони будуть доставлені. Зобані акти. І всі корупційні ці схеми, ми виведемо на чисту воду. Тому я хочу сказати, я вам пишаюсь. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам!